Кохана, підпишись або ж дозвіл на любов. З 11 січня в Україні набуває чинності закон, що розширює поняття зґвалтування та сексуальне насильство. За кілька тижнів до цієї дати у мережі почалося бурхливе обговорення. Чи доведеться тепер писати розписки на секс? Знає Ольга Теребинська. Розписка на любов, кохання за законом, заяви у Держсекс або ж Стокгольмський синдром. Як тільки не називали в мережі останніми тижнями нові зміни до Кримінального кодексу. Минулого року парламент Швеції ухвалив закон, покликаний захистити жінок від сексуального насильства і домагань. Україна, як і європейські друзі, також вирішила запровадити так званий принцип згоди. Тепер притягнути особу до відповідальності можна буде у випадках, коли мали місце сексуальні дії без добровільної згоди потерпілої особи. Тобто визначальним моментом стає наявність чи відсутність згоди потерпілої особи на сексуальну взаємодію. Звичайно, в законі не написано, що має бути саме письмова згода. Проте почути однозначне так, якщо не хочеш загриміти за грати на 5 років, потрібно в будь-якому разі. Та от як довести в суді, що тобі не почулося, поки що невідомо. Слідчі нам кажуть, що слідчі будуть послуговуватися презумпцією того, що секс був добровільний. Ми ж всі розуміємо, що це будуть маніпуляції. Так само, як будуть маніпуляції там із боку адвокатів, там сторони, яка поскаржилася, захист і так далі. Формально, дійсно, зґвалтування як таке, це само по суті, це проти волі або користуючись безпорадним станом. Тепер виходить, що може бути за згодою сторін. Ну, а що таке згода сторін? Як вона засвідчена? Тобто оця юридична невизначеність – це і є те, проти чого без жартів, без всякого там стьобу і так далі протестують дуже багато адвокатів, дуже багато юристів. Залишається хіба що знімати весь процес на відео. Проте хто знає, чи не засудять потім за зйомку без згоди. Юристи кажуть, окрім маніпуляцій та шантажу, цей закон також може мати інші наслідки. Це ускладнює взаємовідносини мужчин і жінок свободних від брачних уз. Тобто те, що зараз проходить щоденно по всій Україні, да, там, кожну ніч там, десятки тисяч раз завершається дійство, то після вступлення закону эти сексуальные действия будут означать возможное правовое преследование как со стороны женщины, да, там изнасилован, так и со стороны мужчины. Серед плюсів правозахисники вбачають лише змогу жінок вирватися із рук тиранів, адже свідоцтво про шлюб не є довічним дозволом на секс. Але не факт, що черговий закон сприятиме тому, що українки позбавляться поганої звички терпіти насильство, аби лише чоловік у хаті був. Ольга Теребинська, Геннадія Нікієнко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтер.